Згідно з комплексною програмою «Безпечна Одещина», прикордонники Південного регіонального управління отримали новий транспорт. Три автомобілі передали підрозділам з Подільська, Білгород-Дністровського та Ізмаїла. А ось 12 нових мотоциклів отримали військовослужбовці, які перемогли у змаганнях на найкращого дільничого інспектора прикордонної служби. Загалом же на це оновлення техніки виділили майже 3 мільйони гривень. Весь новий транспорт працюватиме на українсько-молдавському та українсько-румунському кордонах. Враховуючи те, що в Одеській області один із найбільших державних кордонів є і морська частина, і по Дунаю, і по Суходолу, і 400 кілометрів кордону з Придністров'ям, яка не визнана, то, звичайно, це одна із головних проблем, яка створює і напругу, зокрема, і контрабанда, і нелегальна міграція, і просування наркотичних речовин. Тому для нас дуже важливо, щоб кордон був надійно захищений. Впевнений, що техніка, яка надійде в органи охорони державного кордону, буде вміло і професійно застосовуватися в охороні державного кордону. Кожен з вас – професіонал-прикордонник. Впевнений, що і в подальшому держава зробить все можливе для того, щоб сучасна техніка і озброєння надходили до нас в прикордонні загони. Реалізація програми «Безпечна Одещина» спрямована на посилення правопорядку на українських кордонах, що розташовані в нашому регіоні. Нагадаю, що лише цього року прикордонники виявили та затримали 90 нелегальних мігрантів та 3,5 тисячі осіб, що порушили закон. Крім того, виявили 500 наркотичних засобів, 60 одиниць зброї та контрабандного товару на суму понад 2 мільйони гривень.